Колишній голова Київської міської адміністрації Володимир Макеєнко заявив про намір балотуватися на посаду столичного голови від партії «Наш край». Також він очолить список цієї партії в міську раду. Нагадаю, Макеєнко керував Києвом під час трагічних подій Революції Гідності. Тоді він публічно вийшов із партії регіонів та звернувся до керівництва країни з вимогою припинити кровопролиття в центрі столиці. Попри заборону Служби безпеки, Володимир Макеєнко, як голова КМДА, розпорядився якнайшвидше поновити роботу метрополітену. Він запевняє, що за 25 років в політиці йому не соромно, і такий досвід допоможе йому у вирішенні проблем киян. Я прийняв рішення повернутися в велику політику. Мені не соромно за свої дії. Я хочу, щоб у наших виборців, у наших громадян було право вибору, бо сьогодні вже розписали, хто перший буде, хто другий. Я думаю, що вибори і є на то вибори, щоб був вибір.